Доброго ранку всім. Продовжуємо практику щоденних брифінгів Міністерства закордонних справ. Ситуація загалом з безпекою залишається напруженою, але повністю контрольованою. Україна у сильній позиції зараз і готова до будь-яких сценаріїв розвитку подій. Повірте мені, це не перебільшення. Ми, дипломати, продовжуємо наполегливо працювати над тим, щоб щодня Україна ставала сильнішою та зберігала безпрецедентно високий рівень міжнародної підтримки. Дійсно, за попередні місяці Росія створила в Європі безпекову кризу та підвищила напругу до неприпустимого рівня. Вона веде свою небезпечну гру і робить це без будь-яких реальних причин. І весь світ це бачить, і це дуже важливо. Це частина тактики шантажу та залякування, яку Кремль втілює вже багато років. Ми, українські дипломати, працюємо в режимі 24/7 для того, щоб Україна пройшла цей період підвищеного тиску з гідністю, щоб захистити наші національні інтереси. І нам дійсно вдалося разом із партнерами стримати Росію від будь-якого подальшого загострення. Сьогодні вже середина лютого. І ви бачите, що дипломатія продовжує працювати. Президент України, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, мої колеги по уряду планомірно працюють над підвищенням стійкості нашої держави. Як сказав вчора у зверненні президент Зеленський, Україна має що протиставити загрозам. Сильну армію з унікальним бойовим досвідом і сучасною зброєю, українську дипломатію, яка досягла підтримки з боку всіх ключових партнерів, достатні економічні резерви, щоб втримати курс національної валюти та забезпечити стабільність фінансової системи. Цього тижня Україна продовжує разом з партнерами втілювати стратегію стримування Росії. Це активна дипломатія, що включає в себе безперервне перебування в Україні високих іноземних гостей, жорсткі санкції проти Росії, посилена військова технічна співпраця з Україною та зміцнення економічної і фінансової стабільності нашої держави. Цей комплексний пакет стримувань, який ми запропонували ще в листопаді нашим партнерам, і зараз цими днями продовжує наповнюватися конкретними рішеннями, які посилюють Україну. Перший елемент пакету – активна дипломатія. Триває розпочатий нами у січні парад візитів світових лідерів і топ-посадовців до України. І це не просто візити, це конкретні предметні переговори. Вчора в Києві президент Зеленський провів важливі перемовини із федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Сьогодні до Києва прибуває міністр закордонних справ Італії Луїджі Ді Майо. В середу у нас в гостях перебуватиме віце-маршалок Сейму Польщі Ришард Тарлецький. А в четвер і п'ятницю – маршалок Сенату польського парламенту Томаш Гроцький. В п'ятницю я буду радий приймати в Україні свою британську колегу Ліз Трас. Вся зовнішньополітична команда України продовжує перебувати на постійному зв'язку з партнерами. Протягом вихідних президент провів важливі переговори з лідерами США та Канади. В мене відбулися телефонні розмови з главами дипломатії Туреччини, Австрії, Молдови. Вчора я провів телефонні переговори з державним секретарем США, генеральним секретарем ООН, міністром закордонних справ Бразилії. А сьогодні, прямо перед цим брифінгом, я поговорив з міністеркою закордонних справ Нової Зеландії. Карибська співдружність CARICOM, яка об'єднує ключові економіки Карибського регіону, підтримала Україну та зробила окрему заяву щодо створеної Росією безпекової кризи і закликала знизити напругу. І ось ця глобальна географія контактів свідчить про те, що в протистоянні російському шантажу та тиску Україні дійсно вдалося об'єднати, створити глобальну коаліцію партнерів. Те, що відбувається тут, в Україні, це не лише українська чи європейська проблема. Це навіть більше, ніж євроатлантична проблема. Йдеться дійсно про безпеку світу. І саме тому наші партнери з Латинської Америки, з Океанії, відгукуються на цю проблему і хочуть, і докладають зусиль для її вирішення наявними у їхньому розпорядженні засобами. Але для нас тут ключове інше.
Україна ніколи не залишиться сам на сам з державою-агресором. Ми створили цю коаліцію, вона є живою і буде діяти на захист принципів, які захищає Україна. Наступний важливий елемент стримування Росії – це посилення обороноздатності України. Сильна Україна – це запорука безпеки та миру в Європі. Я вдячний всім партнерам, які продовжують зміцнювати нашу державу. Вночі прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо оголосив про рішення надати додаткову безпекову допомогу для України на суму в понад 6 мільйонів доларів. Цього разу включно з оборонною летальною зброєю. Ми вдячні Канаді за це рішення. І я хочу окремо подякувати своїй колезі, міністерці закордонних справ Канади Мелані Джолі, яка, нагадаю, була теж в Києві в рамках цих візитів до нашої столиці, з якою ми мали предметні переговори, і яка дійсно доклала особисто багато зусиль для ухвалення цих позитивних для України рішень. За останній час Україна отримала від партнерів безпрецедентний обсяг сучасного озброєння для нашої армії. Причому йдеться не лише про зброю як таку, насамперед це політичний сигнал. І що ще більш важливо, це тектонічний зсув у ставленні Заходу до України. Згадайте 2014 рік. Це фактично було табу надати Україні зброю, щоб вона могла захищатися від нападу Росії. Ми це табу зняли. І надаючи нашій державі посилену політичну, військову та економічну підтримку, західний демократичний світ доводить, що вважає Україною його своєю частиною. Коли Україні погрожують, Захід стоятиме пліч-о-пліч з нами конкретними справами. І буквально за останні місяці це було яскраво доведено. Мені здається, що на даному етапі це і є ключовий висновок нинішньої безпекової кризи, яку створила Росія. Ця криза – це важко, це нелегко сприймати, пережити цей тиск. Але саме в умовах кризи з кристальною чистотою проступають принципово важливі моменти. Хто є друг, хто є ворог, хто є ніхто і лише робить вигляд друга. І для нас дуже важливо, що ці моменти всі викристалізувалися. І ми побачили, наскільки чіткою і рішучою є наразі підтримка наших партнерів, яка підтверджується не лише на словах, але і у конкретних справах. Наступний елемент стратегії стримування дуже позитивним сигналом для економічної та фінансової стійкості України є рішення низки партнерів про виділення додаткової масштабної допомоги для економіки України. Буквально за останню добу ухвалені рішення на майже 2 мільярди доларів. Канцлер Німеччини за підсумками переговорів з президентом Зеленським оголосив про виділення 150 мільйонів євро. Після переговорів президента Зеленського і прем'єр-міністра Канади Трюдо на вихідних Канада вирішила надати нам додаткові 400 мільйонів доларів. Сполучені Штати сьогодні вночі оголосили про виділення макрофінансової підтримки у розмірі 1 мільярда доларів. Я анонсував це рішення вчора після розмови з державним секретарем Блінкеном. Ми високо цінуємо ці рішення партнерів, які допомагають зміцнювати економічну стійкість України, гарантувати стабільність національної валюти та добробут українців у часи підвищеного безпекового тиску з боку Росії. Все це надсилає правильний сигнал інвесторам, ринкам та іноземним партнерам, що Україна економічно стабільна, можна продовжувати контракти, продовжувати інвестиції і працювати далі. Цього тижня на нас чекає ще багато дипломатичних контактів і конкретних результатів на благо України та українського народу. Ми продовжуємо боротьбу на дипломатичному фронті. Я ініціював проведення, по суті, українського тижня в ОБСЄ. Минулої п'ятниці ми активували механізм зниження напруги згідно з Віденським документом і направили офіційний запит Російській Федерації з вимогою надати детальну інформацію щодо її незвичайних військових активностей поблизу державного кордону України та на території тимчасово окупованого Криму.
Росія мала 48 годин на відповідь, але не надала її. Це вчергове продемонструвало світові, що Росія не прагне прозорості, не може пояснити мету своїх безпідставних дій, приховує від світу правду про свої дії. На цьому ми не зупинилися і вдалися до наступного кроку, передбаченого Віденським документом. Україна ініціювала засідання за участі Росії та всіх держав-підписантів, де російська сторона має надати пояснення. Я вдячний польському головуванню ОБСЄ за оперативне скликання такого засідання вже сьогодні, 15 лютого. Якщо і сьогодні Росія продовжить зневажати свої зобов'язання та приховувати від світу мету своїх дій, ми підемо далі. Вже у п'ятницю я ініціюю проведення спільного засідання Постійної ради та Форуму безпекового співробітництва основних органів ОБСЄ, де будемо обговорювати з державами-учасницями вже не лише саму ситуацію, але і рекомендації до спільних дій. Вчора ми втілили ще один важливий дипломатичний крок. Генеральна секретарка ОБСЄ Хельга Шмідт застосувала інструментарій з раннього попередження конфліктів. Це лише третій в історії випадок практичного застосування цього інструментарію ОБСЄ. Попередні два стосувалися подій у зоні Нагірно-Карабаського конфлікту у 2012 році, а також незаконного затримання Росією українських моряків у 2018 році. На практиці це означає, що генеральна секретарка ОБСЄ адресувала всім главам делегацій держав-учасниць спеціальний лист, в якому привертається увага Постійної ради ОБСЄ до зростання напруги та ризику ескалації ситуації. Це крок для дипломатичного запобігання подальшій ескалації. Це ініціатива генеральної секретарки, за яку ми їй вдячні. Хельга Шмідт зазначила про випадки застосування розділу 3 Віденського документа внаслідок розвитку цих подій. Не згадуючи країни, стосовно яких активовано цей механізм, вона закликала до негайного, а також повного та ефективного використання механізму підвищення довіри та зміцнення безпеки для деескалації ситуації, а також утримання від дій, які можуть погіршити ситуацію. У середу держави Балтії можуть ініціювати спільне засідання Постійної ради і Форуму безпекового співробітництва з питань навчань у Білорусі. Також має відбутися окреме регулярне засідання Форуму, де Україна поставить питання російської агресії і тимчасової окупації частини своєї території. У четвер відбудеться регулярне засідання Постійної ради, на якому будуть розглянуті питання функціонування спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні. Запевняю, що ми використаємо всі наявні дипломатичні механізми, згідно з якими Росія має пояснювати свої дії і нести відповідальність за них. Ми не зупинимося ні перед чим, щоб зупинити Росію. Насамкінець, щодо можливого визнання Російською Думою так званих ЛДНР. Хочу ще раз нагадати незмінну позицію України. У разі ухвалення рішення про визнання, Росія де-факто і де-юре вийде з Мінських домовленостей з усіма супутніми наслідками. Ми вже попередили про цю позицію наших партнерів. Дякую за увагу і, як завжди, готовий відповісти на ваші запитання. Традиційне є запитання від Саші Картер, УНН. Добрий день, пане міністре. У мене немає великих питань. По-перше, сьогодні Міністерство оборони РФ заявило, що було до завершення російських військових навчань і що, начебто, частина контингенту повертається в їх постійні місця дислокації. Власне, хотіла поцікавитися, чи Україна спостерігає взагалі якісь ознаки деескалації біля наших кордонів. І також друге маленьке питання. Наприклад, МЗС Греції зробила тривожну заяву про заяву своїх критичних вертольотів на Донеччині. І чи ви вже спілкувалися з нашими колегами та змогли прийти? Дякую. Ну, з Російської Федерації постійно лунають різні заяви, тому у нас є вже правило, знаєте, не почуємо, тоді повіримо, а побачимо, тоді повіримо. Побачимо відведення, повіримо у деескалацію.
Щодо другого запитання, то мій грецький колега ще мені не телефонував. Дійсно, відбувся трагічний інцидент, але ми не бачимо в ньому жодної направленості конкретно проти українців грецького походження, громадян України грецького походження. Зараз правоохоронні органи не цим питанням займаються, але тут не було злочину на національному ґрунті, принаймні з того, що мені відомо, я можу зараз зробити такий висновок. І ще одне питання маємо від Укрінформу. Будь ласка, ставте питання. Вітаю, пане міністре. Ми вже знаємо, що наприкінці тижня прибуде голова МВС Великої Британії. Чи буде підійматися питання формату Україна-Польща-Велика Британія? І коли взагалі чекати новин про його творення? Дякую. Дочекайтеся візиту, до п'ятниці залишилося недовго. Все побачите і почуєте. До питання на цьому вичерпані, тому завершено. Всім дякую, гарного дня, бережіть себе, все буде добре.